вчора вікна вставив. Було все, під євро ремонтики, натяжні потолки були, вода була у нас в хаті. Це було у мене тут син 12 років, дочка 22. Ну, зараз прям рову вже замужем. Внучок місяць назад, ні, два місяці назад родився. Ось, це була дочкина кімната. Ну, стекла всі, вікна поміняв позавчора. Приїхали. Поміняв, обіщали безкоштовно. Ну, сказали, собирайте чеки, типа, возмістять. Ну. Поки за свої кредити беремо, вставляємо. Зала. Наші зайшли солдати, то дітки та сім'я виїхала. Для музею збираю з пацаном своїм, приїжджає. Це ось авіабомба на толоки, там вирва така, що, мабуть, 5 метрів в глибину і в діаметрі. Це з вертольота Нурси, неуправляємий реактивний снаряд. Гранатомети. Ось, зараз покажу. Найцікавіше, запрещена конвенція. Це осколки, це зажигательні магні кидали. Це ось гвозді, бачите? Дротики. Оце снаряд начинений, летить. Попробуй вижити в такому. Чи скотині, чи людині. А це все буквально з усього ось поля, з 10 гектар, блін. Позносив на городі, до сполу. Село зачистки не було, тому що цей. Сказали, в першу чергу, світ. Вода. Ну, це вони зараз світ роблять. Ну, тільки наше село опять же минуло. Тому що в нас 5 сімей тут живе. Сказали, ну, там де 100, де 200 села такі, де сім'ї, то там. Ось, тоже ж така сама ця. А це ось. Сміномета. Місяць назад тут ще не одна сім'я не жила. Ну, це я остався жити. Ну, не сказати жити, сторожувати то, що... Не без добрих людей ми, кажуть. Лазять, мародерять. А призрак того, що нема нікого. 5 сімей і то так. Вони нальотами, то в Зеленодольське, то в Апостолово приїжджають, щось питаються ремонтувати. Я ж кажу, нам аби світ дали. Ну, на весну обіцяють. Тоді люди будуть вертатися. Прийняв, на роботу взяв хлопців там, а їм дом дав. Помагав хлопцям там. Ну, вони в нього то роблять. Так, гамлю. Со сторони степа заїхали по цій вулиці і по тій на бронетранспортерах, і піхота почала прочесувати з хати в хату. Телефони на провірку забирали. А в мене брат цей же, ну жінки брат, він охотник, і в нього форма висушна була, жінка подарила. І вони тільки в хату заходять, форма. Ну, коротше, йому натовкли його добре, руки за спину і по селу повели. Ну, потім, правда, русський хлопець там їх каже, тікайте, поки порядка, тікайте. Вони втекли з пацаном, і він на утро каже, я виїжджаю з села. Ну і з ними ще, мабуть, сімей сім, молодіж уся з дітьми. А я вже на Пасху виїхав. Жінка дзвонить, бросає. Ну що, шестеро свиней, повинен дві птиці. Калітку відкрили, свиней випустив і пішли. Так само всі люди робили. Коров випускали. Саме душ, як споминаю, як ішли по ті дороги. Усе, знаєте, проходить, а так по ті дороги йшли. От старики сиділи на обочині. Це саме таке. Ми бабушку тягнули 94 роки. Ну, і жіночка попросила, каже, поможи витягнути на тачки. То до межі дійшли там в області, там ВСУшники під'їхали, забрали стариків. Ну, ми нагору вийшли, там автобуси, правда, ждали наші. Евакуат сьогодні забрали нас в Кривий Ріг. Це газова труба, це їхній танк оттуда. Цю зачепив, витягнув, ту туди задом запер, вирвав. Це їхні наробили. Газова труба, у нас село газофіцировано було. Газофіцировано, вода була централізована. В Ескополі так не жили, як у нас в селі жили. У них води не було хорошої питьової. У нас вода хороша, питьова. В
президента, до влади, помогти село відродити. То що, якщо нам не дадуть світ, ідуть в обход села, все нам, бо там села крупні, в обход ідуть поки. Люди не вертаються, то що нема ж, ну як, світу немає, в нас почти в кожного є колодязь, колонка є пробита, ну ця, свердловина. Вода, елементарно, води накачати. Електроприбори поставити, щоб ремонт якийсь робити, ну інструмент, щоб ремонт робити, ну немає чого, нічого.